яка наша армія. Фраза про демілітаризацію, ми її забули ще навіть тоді, коли мені пропонували виїхати з Києва. Ми їм сказали, що фрази денацифікація і демілітаризація, забудьте, ми навіть про це говорити не будемо. Денацифікація звучить просто образливо. Ми можемо в ваш бік використовувати цю фразу, і як показала та сама Буча, ми були праві. Да? Тобто це не до нас питання, хочете вам до себе ставте перед дзеркалом це питання. А демілітаризація, ми не сприймали цю історію. Вступ в НАТО, ми готові завтра вступити. Навіть якщо це умови Росії, ми не скриваємо. Я про це говорив і Генсеку НАТО, і лідерам держав, від конкретно від яких залежить вступ України в НАТО. Ми вже віддали багато людей, багато життів, щоб боятися сказати те, що ми думаємо. Якщо завтра нам запропонують вступити в НАТО, завтра не грати знову з нашим життям, а серйозно, будемо, значить, вступати.